п'яна, як секс. Якщо замало, пустий номер. Якщо забагато, вас вважають шльондрою. Вона змінила світ та стала легендою. Хелена Рубінштейн – одна з перших жінок, що побудувала власну косметичну імперію. У 2017 році історію бізнес-леді втілив у п'єсу австралійський драматург Джон Місто. А наразі її розповідає дніпровський драмікон. У нас буде шоу, у нас будуть танці, але після вистави, яка йде, перше слово «трагі», комедія. Обов'язково всі знайдуть про що замислитись. Події відбуваються у 50-х. Трагікомедія торкається тем людських стосунків та ціни успіху. Ця вистава про красу, ця вистава про бізнес, ця вистава про шлях нагору і про те, яку ціну людина платить для того, щоб вибратися наверх. На сцені з десяток акторів, однак провідних персонажів усього троє. Головну героїню грає Неллі Масальська, що має дивовижну схожість зі справжньою мадам Рубінштейн. Про свою роль жінка відгукується з любов'ю. Я її зразу відчула, що це моє. Вона така багатогранна і добра, і скупа, і працездатна, і цілеспрямована. Я по натурі не така, як вона. Я більш скромна людина, а вона мені дає такі сили і впевненість в собі. Людмила Журавель грає суперницю головної героїні Елізабет Арден. Акторка каже, зі своєю роллю немає нічого спільного. Ця людина відома. У мене навіть є косметика Елізабет Арден. Вона кар'єристка, у неї не було дітей. Вона всі свої сили вкладала в свій бізнес і в коней. Вона обожнювала коней. Я навпаки побоююсь коней. Юрій Захаров грає Патріка О'Хіггінса, військового, що після Другої світової довгий час не міг знайти себе. Та врешті влаштувався працювати помічником Хелени. Цей персонаж змусить глядачів подивитись на своє життя зі сторони, вважає актор. Кожна людина в житті в один момент повинна якось, можливо, переосмислити, де він зараз знаходиться, що він робить, чи правильно він робить. Можливо, йому треба переглянути своє відношення до життя, до людей, спробувати щось інше, щоб бути щасливою, нормальною людиною. Хоча ця вистава про складний шлях до успіху, її ціль також – розважити та надихнути українців у ці важкі часи, ділиться директор театру. Це те, що сьогодні так необхідно кожному з нас – надихнутися, побачити красу, побачити прекрасну історію легендарної жінки і повірити у себе. Познайомитись із мадам Рубінштейн дніпряни зможуть у театрі «Драмікон». Прем'єра запланована на 2 та 3 березня. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».